Это приветствие. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Украина! Бона тусе! Украина! Бона тусе! Украина! Бона тусе! Дитину не збити з них, алло! Давно пора было поменять. Дякуємо! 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 Бережу там дитину, щоб... Спасибо! Головне Труханова з Одесу поперти! Труханова з Одесу реформу робити! Давайте міняти країну! Жорик, ти нормально там? Все нормально? Пан Михайло, успіху вам! Всього найкращого вам! Ми поможемо, ми обираємо! Разом усього Я сказал, что я вышел по съездам. Я уже фотографировался.